Ветерани АТО передали кадетам Києва прапори із зони антитерористичної операції та окупованого Криму. Так військові подякували дітям за підтримку та допомогу. Першими до Києва приїхали два прапори. Один з них передали бійці АТО, другий – морські піхотинці, розповідає Дмитро Приймаченко. Саме він вручив одне зі знамен учням 23-го ліцею-інтернату «Кадетський корпус». Прапори, які будуть передаватися, це від морських піхотинців. Передаються саме ті хлопці, які не зрадили своїй державі і вийшли з Криму, коли відходили. І ще наразі з-під Волновахи також хлопці передають, також бойовий прапор, який приймав участь разом з хлопцями в АТО. Кадети не приховують радощів та гордості. Першими отримати бойові знамена – велика честь. Кажуть, допомагають військовим уже давно, чим можуть. А прапори берегтимуть як реліквію. Ми збирали кошти та закупляли засоби гігієни. Це щітки, мило, паперові рушники якісь. Тобто те, що їм знадобиться в повсякденному житті кожен день. Це прапор 14-ї механізованої бригади. Тут зображені різні підписи військових, які воювали під цим прапором, також де вони воювали. Цей прапор передали нам на збереження в нашому училищі, так як це був марафон єдності, тепер цей прапор буде нашим. Віддати бойові знамена дітям вирішили в департаменті освіти і науки, молоді та спорту. Вважається, заохочуватиме учнів і надалі підтримувати військових. Коли вони передали прапори, то ми зрозуміли, що вони не мають права десь лежати в окремому кабінеті. Це буде абсолютно неправильно. Тим паче, якщо ви глянете на прапор, який сьогодні піднятий на флагштоці, то там офіцери, солдати, вони не просто зробили малюнок, а вони практично нанесли в малюнках карту України від Криму до Карпат. Надалі організатори хочуть залучити до акції навчальні заклади всієї України. Людмила Панасюк, Олександр Самойлов. Новини на Першому.